Боротьба та протидія трафіку і розповсюдження наркотичних речовин на Закарпатті стала основною темою організаційної наради, яку очолив перший заступник голови Закарпатської обласної державної адміністрації Мирослав Білецький. Так, у стінах Хуської районної державної адміністрації були проведені консультації та прийнята стратегія боротьби з розповсюдженням наркотиків на Хущині. Сьогодні відбулася зустріч з керівниками служби структур, з керівниками району, і тема була тільки одна – це незаконний обіг наркотичних засобів, їх розповсюдження. І ми сьогодні напрацювали ряд питань, як боротися із цим явищем. Тому я надіюся, що за деякий час ми отримаємо результати цієї зустрічі. Комунікація керівництва силових структур області та районних управлінь повинна відігравати провідну роль у розв'язанні цієї проблеми. Саме про комунікацію і співпрацю всіх силових органів ми сьогодні і говорили. І я твердо переконаний, що ця комунікація дасть свій результат буквально в дуже-дуже за короткий термін часу. Боротьба з розповсюдженням наркотичних засобів саме у прикордонних регіонах часто і є тим інструментом, який може ефективно протидіяти проблемі наркотрафіку та наркоманії. Наркообіг в Закарпатській області надзвичайно актуальний, тому що наша пригранична область і контрабанда наркотичних засобів проходить в обидві сторони, як Європу, так з Європи, і розповсюджується через територію Закарпаття на всій Україні. Тому це питання для нас надзвичайно важливе, і саме це питання обговорюється сьогодні, і саме це питання для нас є принциповим. Подібні координаційні зустрічі матимуть системний характер і проводитимуться регулярно.